Хочу повідомити про викрадення людини. Дивіться, ця людина точно не пам'ятає назву адреси, він знає, що це було біля Умані. Ви зараз знаходитесь, де мені зараз, за якою адресою реєструвати повідомлення? Дивіться, ми знаходимося, як їхати на Гайсин, біля Умані, таке там АТБ, великий такий, всякі штучки-дрючки. Це біля Умані по трасі, так? Да? Так, як на Гайсин їхати, поняли, з правої сторони, там АТБ і всякі ресторани. Бо я не місцевий, не знаю вулицю. Я зрозумів. Поясніть, будь ласка, обставини. Ну, людина йшла собі по селу, приїхали люди в військовій формі, затягнули його в машину, одвезли в Гайсин. От. А зараз він вже знаходиться в Білгород-Дністровському. Зробили йому паспорт, зробили йому якусь прописку. От. Хоча він ніяких заяв, ДМС, нічого не робив. Викрали телефон у нього. Мені треба, щоб, дивіться. Працівники ТЦК чи хто це? Я не знаю, він не, йому ніхто не представлявся. Послухайте, я... Так, кажіть. Ви ж оператор, правильно? Так. А ви задаєте мені питання, наче слідчий. Ні, не хочу з'ясувати, де це було. І дивіться, це було в Уманському районі. Я зараз знаходжусь і хочу, щоб сюди приїхала слідчо-оперативна група, де я слідчому напишу заяву, надам пояснення, надам докази і так далі. Я нахожу, я вам обясню, я об'яснив вам, біля Умані, як... Тебе ви бажаєте прибуття слідчо-оперативної? Я не то, що бажаю, я буду так довго їх чекати, зі сльозами на глазах. І якщо вони в течені 15 минут не прибудуть, я буду дзвонити на 102, що з мого телефона почне йти дим. Оце все, що я хочу. А ви мені такі питання задаєте. Ви ж просто оператор. Ваша задача зафіксувати, передати. Приїхала собака з міліції і все працює вже, понімаєте? Я зрозумів. Так. Скажіть, будь ласка, кого затримали? Ну, викрали. Приходько. Володимир Сергійович.